Далі сюжет про майстриню, яка вишиває бісером, і яка також на власному прикладі довела, що бісер у її житті з'явився не просто так. Це не випадковість. Гарно, чи не так? Ви думаєте, це зроблено за допомогою станка? А от і не вгадали. Тільки уявіть собі, майстри витрачають подекуди від 1 до 2 місяців, аби зробити ось таку красу ручної роботи. Дивовижно. Бісероплетіння, або, якщо називається мистецтво, вишивання пацьорками, прийшло до нас зі стародавнього Єгипту. Письмові джерела свідчать про те, що вироби з бісеру також були відомі і у часи Київської Русі. Коли я почала займатися бісероплетінням, мій світ змінився. Я почала цікавитися старовинною історією України. Я почала цікавитися костюмами, із яких носились цими прикрасами. Я почала цікавитися геть усім, що поєднане з бісероплетінням та стародавньою історією. Прикраси, які ви бачите зараз на екрані, створила власними руками талановита майстриня Наталія. Дивовижно, але ця жінка за фахом – бухгалтерка. По-перше, я побачила в інтернеті роботи Марії Чулак. І я побачила її гардани. І вони мене настільки вразили, а потім я побачила орнаменти Григорія Гараса. І вони мене вразили ще більше. І от один з гарданів мене зроблений за його малюнками. Він розробляв малюнки для вишивки. До речі, це одна з найвеличніших прикрас українського народу. Гердан має подвійну функцію – естетичну та магічну. Існувала навіть така традиція. Як тільки народжувалася дівчинка, батьки готували з першого дня для неї іменний амулет. Гердан, він повинен відволікати від лиця, щоб не було поганої енергетики, щоб не було заздрісних поглядів і всього іншого, того, що в ті забабони, які вірили наші предки. Люди носять із футболками і джинсами, люди носять із старовинним одягом. У мене були проєкти, коли мені жінка до мене звернулася, вона купила собі давню сорочку в Закарпатті і кажу, давайте ми до неї підберемо сіля. Вона каже, я не хочу закривати ту вишивку, яка на комірці. Давайте ми зробимо гердан. І ми взяли орнамент з рукавів, я його перевела у свої клітинки. Я вже уявляю. І зробила. Ні, такий проєкт був, до речі, це було навесні. Роботи Наталії представлені не тільки в Україні, а й за кордоном. Цьогоріч на виставці «Гердан. Спадщина віків» встановили патріотичний рекорд в Івано-Франківську. Цілих 2629 герданів ручної роботи зібрали в одному місті. Для виготовлення прикрас з бісеру використовували прозорий і темний, фарфоровий, скляний та дрібний круглий бісер. На гумку набираємо, як на чинок. Бісери не по малюнку, в цьому рядочку. Зараз майстриня показує техніку плетіння на станку, майбутньої прикраси – силянки. Вручну робити бісерні вироби складніше, але емоцій від цього процесу більше. Я теж вирішила скористатися нагодою і опанувати техніку плетіння бісером. Вам цю треба пропустити і війти в ці три – маленьку, велику, маленьку. Зафіксувати? Тримайте пальчиками, так. І натягуємо все полотно за оцю малесеньку бісеринку. Тягніть. Так, 4. Піаніст. Так, тепер набираєте пів. Ви зробили поворот. Вітаю вас. Дякую. В герданах я беру за основу здебільшого орнаменти старинних традиційних вишивок. А в вишивку вони пішли з кацтва, писанкарства, а ті з гончарства. І навіть стрипілля є тут орнаменти, які були. І тому це дуже важливо, я вважаю, щоб ми пам'ятали наші коріння, щоб ми змогли розповідати дітям, що таке було у нашій бабусі і в прабабусі, а таке малював наш дідусь і прадідусь, і щоб наші діти пишалися, що в нас така старовинна традиція. Немає нічого кращого, ніж створити особливу українську прикрасу своїми руками. Саме так можна зберегти традиції пращурів і пронести через історію ці символічні прикраси. Наталія Чинтелян, Сергій Кривощок. Правда тут лайв. Привіт, мене звати Макс Сербін, і я дуже сильно хочу, щоб ви стали успішним та підкорили цей світ. Все, що вам для цього потрібно, YouTube-канал «Правда тут», поставити лайк, написати приємний коментар і насолоджуватися матеріалом.